У Чернівцях триває дискусія щодо облаштування в історичному центрі міста ще однієї пішохідної зони. У міськраді розглянули петицію щодо відміни тендеру на капремонт вулиці Зеньковецької. Петиція за кілька днів набрала необхідну кількість голосів. І зараз, перед винесенням на сесію, її обговорювали у мерії з авторами. Детальніше про аргументи сторін розповідаємо далі. В умовах війни необхідно якомога більше коштів спрямувати на першочергову допомогу армії, а глобальні міські реконструкції зачекають. З таким закликом виступила авторка петиції про скасування тендеру на капітальний ремонт вулиці Марії Заньковецької та облаштування тут пішохідної зони, заявленою вартістю 48 мільйонів гривень. Подала петицію, тому що я спілкуюсь з хлопцями, ми волонтери, ми постійно їм допомагаємо. І вкрай їм потрібні дрони, і не тільки дрони. І тому я вважаю, що зараз, перш за все, треба нам допомога армії. Розумієте, відбудова нашого міста буде після нашої перемоги. Я вважаю, що зараз недоцільно робити цю вулицю. Взагалі треба ремонтувати місто, але просто-напросто робити пішохідну зону і витрачати зараз кучу коштів на переобладнання цієї вулиці, я рахую, що зараз не на часі. Я б хотіла, щоб наше государство допомагало більше, як можна більше, не робити квісті вулиці, не робити, я не знаю, роблять все, щоб було краще жити тут. Перше, що треба робити – допомагати хлопцям. Посадовці кажуть, що обрали саме вулицю Заньковецької, оскільки тут проходять мережі водопостачання та водовідведення, а також зливнева каналізація. Як стан потребує негайного ремонту. Через капремонт постраждає благоустрій, а тому його не просто відновлять, а використають момент для якісного оновлення цієї ділянки. Та волонтери вважають, що ситуація на цій вулиці не настільки критична. Як стверджують, що там потрібно міняти каналізацію і водопроводні труби, там не було поривів. Тобто ця вулиця може ще зачекати і не витрачатись такі космічні кошти на непотрібне. Саме життя наших хлопців – це є те, що в Чернівцях буде спокійно, так як воно продовжується зараз бути. Однак, за словами директора департаменту інфраструктури та благоустрою, скасувати тендер, як це вимагають в петиції, наразі неможливо. Адже його вже провели і 29 грудня минулого року уклали договір з підрядником. Відповідно, департамент надіслав йому лист щодо можливого розірвання договору та отримав наступну відповідь. Здійснивши відповідні заходи, пов'язані з виконанням договору, закупівлю товарів, укладання угоди на постачання, укладання договору субпідряду на працівників, товариство понесло витрати у розмірі понад 2 мільйони 171 тисячі гривень. Тому у разі розірвання договору підряду від 29.12.2023 року такі витрати можуть розглядатися як збитки товариства. В противному випадку буду вживати заходи, спрямовані на стягнення понесених збитків. Прямі витрати у розмірі щонайменше 2 мільйони 650 тисяч та упущені вигоди у розмірі щонайменше 525 тисяч. Отже, за словами Ігоря Ніколенка, договір розірвати можна, але все одно з бюджету мають бути виділені кошти на покриття збитків. З бюджету міста буде витрачено просто 3 мільйона гривень. Як пропозиція в частині, щоб фактично ми могли хоча б замінити аварійні мережі, які йдуть по даній вулиці. З цього приводу волонтерка Вікторія Копчар зазначає, що все варто ставити на терези і зважувати, які втрати це може принести для міста, але скільки життів може врятувати. Скільки буде врятовано життів за рахунок того, що ми закупимо, допустимо, втратимо 3 мільйони, закупимо на 45 мільйонів. І скільки потім втратить держава, якщо ми їх не закупимо, і скільки прийдеться сплачувати родинам, скільки буде проліти сльоз дружинами або мамами військових, і які втрати понесе в майбутньому. Зрештою, долю петиції мають вирішити депутати. Її розгляд винесли на лютневу сесію Чернівецької міської ради, аби вже депутати вирішили, чи починати капремонт, чи розривати договір з переможцем тендеру. Тетяна Дубіцька, Василь Ставчанський. Теми дня. ТВА.